Століття протистояння споріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 6 листопада 2022 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 75 930 особин за добу, 490, і поранено 227 790 ПСИ-головців за добу, 1470. Танків – 2765 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин – 5611 одиниць за добу, 10 артилерійських систем – 1781 одиниця за добу, 5 реактивних систем залпового вогню – 391 одиниця. Засобів протиповітряної оборони – 202 одиниці, літаків – 277 одиниць, гелікоптерів – 260 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 1465 одиниць за добу, 3 крилатих ракет – 399 одиниць, кораблів-катерів – 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 4191 одиниця за добу, 7 спеціальної техніки – 155 одиниць. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine, сука!